Курськ не спить. Не встигли росіяни загасити пожежу на підстанції у Курській області, як стало відомо, що дрон СБУ знищив російську радіолокаційну станцію «Каста» у Курській області. Про це джерела у Службі безпеки повідомили нам у ексклюзивному коментарі. Завдяки бавовні від СБУ російська ППО трохи підосліпла. Особливістю цієї радіолокаційної системи була здатність визначати повітряні цілі на гранично малих висотах. Ключове слово «була». Судячи з усього, знищення радіолокаційної станції сталося перед тим, як сили оборони вдарили по підстанції у тій же ж області. Нагадаю, жителям Курська цієї ночі не спалося. Місцева влада повідомила, що безпілотник скинув два вибухових пристрої на підстанцію, внаслідок чого у 5 населених пунктах зникло світло. Яка прикра неприємність. Згодом з'явилась офіційна інформація від російського Міноборони. Вони стверджують, що їх ППО збило цілих 11 українських БПЛА. Один із них – над територією Калузької області, а інші 10 – над Курською. Судячи з усього, вдала атака стала можливою саме після знищення радіолокаційної станції «Каста». Раніше росіяни казали, що особливість цієї РЛС – здатність визначити повітряні цілі на гранично малих висотах. Але дрон СБУ вона чомусь прогавила. РЛС предназначена для контроля воздушного пространства, определения дальности, азимута, эшелона высоты полета и трассовых характеристик воздушных объектов, самолетов, вертолетов, дистанционно пилотируемых летательных аппаратов и крылатых ракет, в том числе летящих на малых и предельно малых высотах, на фоне интенсивных отражений от подстилающей поверхности, местных предметов и гидрометеообразований. Современные технические решения и элементная база, примененные при создании РЛС «Каста-2Е2», позволили получить тактико-технические характеристики на уровне лучших зарубежных и отечественных образцов. Це вже не вперше, коли українські захисники показують світу, що російські збройні сили переважно видають бажане за дійсне, а їхні розмови про найкраще у світі ППО залишаються лише фантазіями.